камерний оркестр «Кантабіле». Ей, ви стрільці зі чолі, раз, два, три, ваше дівчат серце мріє, раз, два, три. Ви вперед це поступайтесь, ні на що не оглядайтесь. Раз, два, три. Ви вперед це поступайтесь, ні на що не оглядайтесь. Раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з вами піде, раз, два, три. Самі себе хлопець правий, під ним повний славний. Раз, два, раз, два, три. Самі себе хлопець правий, під ним повний славний. Раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то сталося? Раз, два, три. Що нас грошей дуже мало? Раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, три. Пам'ятайте, командири, раз, два, три. Щоб не злетіли комніри, раз, два, три. Бо стрільці все добре знають, але вас ще поважають. Раз, два, раз, два, три. Бо стрільці все добре знають, але вас ще поважають. Раз, два, раз, два, три. Україно моя, Україно, ти зі мною у снах і наяву. Рідну мову, червону калину я любитиму, доки живу. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. Щасливу годину і в радості мить. У негоди щасливу. І вічні ми будемо з нею.
Дякуємо вашій мужності, сміливості, вашому героїзму. Ви гордість нашої держави, ви гордість кожного із нас. Зичимо вам, вашим рідним, міцного здоров'я, щастя, мирного неба. Ми вистоїмо, ми переможемо. Україна була, є і буде незалежною, суверенною державою. Слава Україні! Героям Де ти ходиш? Пілом, іди сюди. Почуєш? Я своїх покликав. Ану, хлопці. Який мікрофон тобі? Давай центровий бери. Любий. Ану, давай. Роботу прошу. Ні, хочу показати, що... Доверху піднімай, доверху. Раз, раз. Рок-н-рол. Первая реактивная здесь? Я не слышу вас. Слава Украине, ребята! Немножко взбодрю вас, ребята, современным молодежным движением. А эхо можно убрать, пожалуйста? Эхо, да. Это выключено. Все, да? One, two, three, come слабенько, конечно, но вроде неплохо, как бы, да. Ребята, есть такие, кто в Десне служил? Скажите. Есть. Но тогда я, когда немножко висел на тумбочке дневальной, написал песенку про Десну, предродной. Здорово,
Десна, я приветствую вас. Этот хит сочинил специально для вас. И вот полгода уже в Десне. Стоим в строю с АК на спине. С нами десанты, пехота, танкисты. Салют запускают артиллеристы. Снайпер на крыше, куранты нам бьет. Весело встретим мы все Новый год. Мы в Десне, нам слава. Жесткий курс здесь не проходили, что в первом бою нас всех не убили, как молния с неба ударил десант, пехота несется, словно ураган. Если не хочешь пасть в бою, иди служить к нам в Десну. Десна — это сила, Десна — это класс, Десна обучит жизни нас. Слава Украине, ребята, берегите себя! Ура! Спасибо.